Спочатку ліквідатор аварії на ЧАЕС, тепер захисник прав чорнобильців. Напередодні 29-ї річниці наймасштабнішої техногенної катастрофи людства ми поспілкувалися з Миколою Семою, людиною, яка опинилася в епіцентрі катастрофи через добу після вибуху енергоблоку. Що пригадує та як живеться нині, розказав і нашим журналістам. Микола Федорович – саме та людина, яку призначили старшим дільничним у Прип'яті. 29 років тому чоловік стукав у кожну квартиру місцевих мешканців із невтішною звісткою. Їм негайно треба залишити домівку, але тоді чоловік і гадки не мав, що просить виїхати назавжди. Ми формулювали так, як нам сказали, що временно, небольшая утечка радіації на блоки. Ви повинні дня на три виїхати, три дня і ви повернетесь. Так і ми вірили. Загалом чоловік провів у Чорнобилі півтора місяці. Радіації набрався вдосталь, проблеми із здоров'ям почались через 2-3 роки. Отримав другу групу інвалідності. Пан Микола зізнається, за грошовими виплатами держава ставить у чергу. Зараз держава старається передати наші всі проблеми на місцеві совети. А тут говорять, нас збирають, я як председатель, нас збирають, і говорять, денег немає. Зал мера міста ПАК. Говорит, вы понимаете, у нас сейчас 101 категория таких, как вы. Поэтому мы должны тих обслужить. Подождите, чернобыльцы, очередь становится. Таких, як Микола Федорович, на Сумщині 14 тисяч. Принаймні, саме настільки розраховані соціальні гарантії, звітують в обласній адміністрації. На 2015 рік з державного бюджету Сумської області затверджено 21,9 мільйонів гривень. За шістьома напрямками щодо соціальних виплат, як безпосередньо громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, так і компенсаційні виплати підприємствам за надання цим громадянам відповідних гарантій безпосередньо цими підприємствами. Наразі з держбюджету Сумщина отримала четверту частину з усіх виділених коштів. Ніна Коломієць, Маргарита Єрмак, Олександр Гордус. На часі новини.